актуальне питання забезпечення житлом. Через органи соціального захисту населення забезпечується житлом три категорії. Це інваліди війни першої, другої групи, сім'ї загиблих учасників АТО і учасники АТО з числа внутрішньо переміщених осіб, які одночасно мають статус інваліда третьої групи війни чи учасника бойових дій. Що по вказаним трьом категоріям ми маємо? Програма діє з 2015 року. За цей час область одержала 86 мільйонів і забезпечена компенсація 128 сім'ям, в тому числі 44 сім'ям загиблих учасників АТО. Тобто це проводиться не забезпечення житлом, а виплачується компенсація на забезпечення житлом і вже безпосередньо вказані категорії, пільгові категорії придбають житло.